На Буковині вдалося зберегти неврологічне відділення. Через недофінансування у психлікарні вирішили закрити підрозділ такого профілю. Однак цього не допустили. Медпрацівників прихистили у обласній лікарні. Майже 2 місяці тому відділення повноцінно запрацювало. Там уже приймають пацієнтів. Подробиці далі у сюжеті. Неврологія запрацювала у тому ж корпусі, де функціонує лор-відділення. Тут є 6 палат для 30 пацієнтів, маніпуляційна, ординаторська. Також облаштували нову вбиральню і душ. Відділення неврології, яке було в психіатричній лікарні, планувалося взагалі закритися. Тобто це закривається відділення, це звільняються лікарі, звільняється медичний персонал і так далі. Тому ми це допустити не змогли. І це відділення неврології приєднали до обласної клінічної лікарні. До цього часу у обласній лікарні не було неврологічного відділення. Відтак, без зайвих роздумів у медустанові вирішили прихистити у себе медпрацівників. А найголовніше – не позбавляти буковинців, які потребують неврологічної фахової допомоги, можливості лікуватися. Для нашої медустанови це є розвиток, тому що майже у всіх регіонах України при обласних клінічних лікарнях є такий підрозділ неврології. Тому було вирішено таке питання, і дякую персоналу з неврологічного відділення, яке знаходилося на базі психіатричної лікарні. Майже 100% весь персонал середній, молодший ми забрали до себе. По нозологіям хворі поступають такі ж самі, які лікувалися раніше, тобто це всі хвороби нервової системи. От зараз ми приймаємо вже гострі випадки захворювань нервової системи. З квітня планується, значить, розширити покази для прийому хворих на мозкові інсульти. Зоя Мудрик каже, працювати на базі багатопрофільної лікарні зручно як і їм, так і самим пацієнтам. Багатопрофільна лікарня набагато, скажімо, простіше працювати, тому що поруч є всі суміжні фахівці, консультанти. Це те, що мало би бути і раніше, тому що обласна лікарня вона передбачає по положенню в своїй структурі мати неврологічний підрозділ. Повноцінно відділення запрацювало на початку зими. Тоді й тут почали приймати перших пацієнтів. Зараз у медзакладі будують амбітні плани і чекають на оновлення обладнання. Ближчим часом очікується, що запрацює дуже потужний комп'ютерний томограф в лікарні, а для неврологічних хворих це одна із найважливіших методів дослідження. Очікується також і магнітно-резонансний томограф. Також це досить важливо ангіограф, який значно розширить можливості для діагностики і самолікування пацієнтів неврологічного профілю. Уже з 1 квітня обласна клінічна лікарня планує законтрактувати інсультний пакет. Це означає, що усі послуги, які входять до нього, будуть фінансуватися Національною службою здоров'я України. Мар'яна Кебач, Максим Демко, Чернівецький промінь.